Військова частина у Черкаському отримала принтери та електрогенератор. Така допомога надійшла від Дніпровської міськради до святкування Дня Незалежності України. Чиновники та Збройні сили співпрацюють вже 5 років. Раніше купували військовим комп'ютери та іншу оргтехніку. Відремонтували частину боксів, де зберігається техніка. На цих принтерах вже за кілька годин будуть друкувати. У частині є оргтехніка, та часом їй не вистачає, аби роздрукувати всі необхідні документи. Тому цим 5 новеньким копіювальникам швидко знайдуть застосування. Оргтехніка необхідна нам для чого? Для того, щоб своєчасно відпрацьовувати якісь поставлені завдання, якісь телеграми, заохочення, все, що є в нас в Збройних силах України. Знайдуть роботу у військовій частині і надпотужному електрогенератору. Його встановлять у штабі на випадок відключення електроенергії. Світло дуже важливо для нашої роботи, тому що ми не зможемо без світла передавати потрібну інформацію і доводити її командиру. Принтери та електрогенератор – це не вся допомога від мерії Дніпра. За останні 5 років тут відремонтували 3 будівлі, де зберігаються автівки та техніка зв'язку. Капремонту потребують ще 6 споруд. Сховища течуть, в сховищах піднімається температура, влага. І сам метал, він ржавіє швидше, ніж під час звичайних домашніх умов зберігання. У міськраді, кажуть, допоможуть із цією проблемою. Головне – закласти гроші на ремонт в міському бюджеті на 2022 рік. На 2022 рік вони вже подали заявку, так називаємо бюджетний запит. Він в настояще время нами отрабатывается для того, щоб заложити гроші на фінансовий 2022 год. И опять-таки там в основном идет покупка строительных материалов. Олександр Тушченко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».